Сьогодні почуємо, яку допомогу для боротьби з коронавірусом деякі українські організації отримують від міжнародних партнерів, а саме від Catholic Near East Welfare Association. З початком світової пандемії багато благодійних організацій скерували свою роботу на боротьбу із коронавірусом. Одна з таких організацій є Catholic Near East Welfare Association, де в офісі в Отаві працює адміністраторка проєктів Анна Домбровська. Добрий день, Аню. Доброго дня, Уляно. Дякую, що запросили в вашу програму. Розкажіть нам, будь ласка, про що таке КНЕВА і який напрямок її роботи в Україні? Це асоціація, заснована папою Римським для допомоги католицьким церквам східного обряду. Українська греко-католицька церква є найбільшою в світі католицькою церквою східного обряду, і КНЕВА допомагає їй з часів незалежності України. В Канаді КНЕВА співпрацює з єпархіями і парафіями Української греко-католицької церкви також. Аню, розкажіть, будь ласка, з якими партнерами зараз КНЕВА працює в Україні? Зараз, як ви знаєте, як всі знають, скрутні часи пандемії, і тому вся допомога спрямована для забезпечення здоров'я людей. Офіційні партнери КНЕВИ, з якими є в Україні, є Патріарша Курія УГКЦ, Карітас України, а також Український католицький університет. І КНЕВА підтримує церкву в Україні, піклуючись про потреби внутрішньо переміщених осіб, найбільш знедолених людей, а також розвиваючи сильні громади Української католицької церкви. Як, напевно, ваші глядачі вже знають, з новин Контакт ТВ, ситуація з пандемією в Україні не дуже гарна. І є три найголовніші проблеми, які зараз потрібно вирішити всім гуманітарним організаціям. Перше – це висока захворюваність лікарів. Друге – це зростання бідності. І, власне, тих людей, хто втратили прибуток через пандемію, це, зокрема, приватні підприємці, а також люди, які були найняті приватними підприємцями, вони не мають ніякого соціального забезпечення. І третє – це, власне, соціальне забезпечення вразливих верств населення. Йдеться про нерухомих хворих, про літніх одиноких людей, про багатодітних сімей. Тобто всі ці вразливі верстви населення. І всім цим трьом проблемам потрібна допомога. Власне, в такій ситуації дуже швидко і потужно відреагувала Українська греко-католицька церква, створивши координаційний центр, який включає в себе і Карітас, і шпиталь Шептицького, які разом дуже згуртовано з самого початку почали координувати потреби людей для того, щоб ніхто не залишився без захисту. Власне, на даний момент КНЕВА і основною діяльністю є збір коштів на допомогу Українській греко-католицькій церкві в проєктах по захисту найменш забезпечених людей від COVID-19. Одним з партнерів КНЕВИ в Україні є шпиталь Шептицького у Львові. Директор цього шпиталю, отець Андрій Логін, розповість нам, за яким призначенням використовується допомога КНЕВИ. Слава Ісусу Христу! Співпраця шпиталю Шептицького з КНЕВою розпочалася у минулому році з благодійної програми, яка стосувалася одиноких, соціально незахищених людей, людей, які мають інвалідність і проживають у місті Львові, не маючи змоги покидати свої домівки. Власне, ця програма стосувалася теплого харчування. І цьогоріч, коли виникла пандемія коронавірусу, власне, виникла особлива потреба допомогти тим людям, щоб вони не залишалися наодинці з своєю проблемою в біді. І разом з КНЕВою ми розпочали, знову ж таки, програму теплого харчування. Вона полягає в тому, що ми готуємо вже набори сніданок, обід, вечеря, які належним чином є запаковані. І в більшості випадків за допомогою волонтерів ми доставляємо до домівок цих наших підопічних. Таких людей є сотні, але насправді в нас є щоденно така
постійна цільова група близько 50 осіб, якими ми опікуємося, але також від Львівської міської ради ми отримуємо постійно адреси нових людей, які звертаються по допомогу, і цю програму ми розширюємо. Я би хотіла ще трошки додати про проєкт і про партнерів, зокрема Caritas України. Зараз має особливий проєкт, який підтримує КНЕВА. Він називається «Активізація соціального служіння в парафіях». Цей проєкт вже існує третій рік, але зараз у зв'язку з пандемією він перепрофілювався і надає допомогу там, де вона найбільше потрібна. Наприклад, це національні проєкти по всій Україні. В парафіях зараз починають шити маски. Парафіяни, волонтери з власних тканин власноручно шити маски і роздавати їх людям найменш забезпеченим, людям, які найменше знають всього про хворобу, а також інформують їх. Це огортає всі регіони України, але найбільша потреба є у віддалених регіонах. Дуже багато роботи було проведено, зокрема, на сході України. Це і Краматорськ, Сєвєродонецьк, Лозова, і села у прифронтовій зоні. Волонтери туди йшли, роздавали маски старим людям, багатодітним сім'ям, які подекуди навіть не мають телебачення вдома, не говорячи вже про інтернет, розповідають їм про те, чого треба остерігатися і як себе захищати. А як можна долучитися до цього проєкту в Канаді? Це, звичайно, можливо зробити через пожертву, і зібрані кошти підуть на підтримку найменш забезпечених людей. Тих людей, хто без нашої підтримки просто не витримає. Це нерухомі хворі, це літні люди, це є багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю. Якщо ви зможете нас підтримати, запрошуємо вас на сайт КНЕВИ. Це cnewa.ca. Пожертву можна скласти онлайн, по телефону, чеком, готівкою. Як вам зручно, долучайтеся. Дуже дякую, Аню. Дякую вам.